У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТРу Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 25 липня. Уже 883-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Попри обстріли, і на Миколаївщині, зокрема, життя продовжується. Літо невпинно добігає кінця, а це означає, що незабаром розпочнеться новий 2024-25 навчальні роки. Яким буде початок навчального року, важко спрогнозувати, враховуючи безпекову складову в області. Проте підготовка до нього уже триває. Під час громадського обговорення реформи профільної середньої освіти та особливості її впровадження в Миколаївській області, яке відбулося 28 червня в Одесі, Алла Веліховська, директорка департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомила, що в Миколаївській області з нового навчального року із 430 шкіл 305 будуть працювати в офлайн і змішаному режимі. Кількість шкіл, що навчатимуть очно, в регіоні збільшилася до 135, це на 63 заклади більше, ніж у 2023-2024 навчальному році. До 5 липня цього року у кожній громаді області створені вже комісії з визначення безпекового та освітнього простору у закладах освіти. Проте для якісного освітнього процесу в першу чергу потрібні самі навчальні заклади. А враховуючи обстріли, які продовжуються і донині, окупацію та деокупацію деяких громад області, певна їх кількість була знищена або пошкоджена. Тож, саме про такі навчальні заклади ми сьогодні говоритимемо у програмі «Радіо День». А саме, які заклади і де були пошкоджені, які і ким наразі відновлюються, та які перспективи освітнього процесу очікують громади області. За даними Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, на сьогодні в Миколаївській області 106 тисяч учнів, які перебувають у регіоні. На початку війни більше 25 тисяч виїхали. На сьогодні 44% повернулися, тобто майже 12 тисяч. Проте 4 громади області були в окупації. 2 громади на лінії вогню, заклади освіти у цих населених пунктах пограбовані або зруйновані, говорить Алла Веліховська, директорка департаменту освіти та науки Миколаївської ОВА. А відтак працюють над оновленням змісту, поповненням, аби долати недоліки, освітні втрати, що виникли через те, що діти були або в окупації, або виїжджали і повернулись. В області будується безпечне середовище в кожному закладі освіти. Мова йде і про позміни навчання, і про харчоблоки, і про укриття, і про підвіз учнів, зауважує Алла Веліховська. А як це відбувається в окремих громадах, зокрема, деокупованих, розкажемо далі у програмі. До прикладу, мережа закладів освіти Широківської сільської територіальної громади у 2021-2022 навчальному році об'єднувала 3 ліцеї та 4 дошкільні навчальні заклади. А це 376 діток у ліцеях та 76 у дитячих садочках. Проте війна, особливо 8-місячна окупація громади, змінила і кількість учнів, і самих навчальних закладів. Проте, як поступово змінювалася ситуація та як планують працювати у новому навчальному році, ми запитали у Олени Шиян, начальниці відділу освіти та культури Широківської сільської територіальної громади. І вона розповіла наступне. Слухаємо. За період бойових дій 8,5 місяця з березня по листопад наша громада опинилася в складних умовах. На території громади відбувалась зона бойових дій, зруйнована повністю заклади освіти. Червонодолинський – це дитячий садочок та будівля двоповерхова ліцею. Зроблено обстеження експертною комісією та визнана непридатність цих двох або закладів. Також дуже пошкоджена двоповерхова будівля Широківського ліцею. Корпус садочка більш-менше не так був пошкоджений і зараз ми його відновлюємо. Під окупацією опинилась село Новопетрівка. І пошкоджено 2 корпуси Новопетрівської школи, дитячого дошкільного підрозділу садочка, там раніше був, початкової школи та основної головної школи.
Також заклад зазнав не тільки пошкодження будівель, а й вкрадена окупантами більша частина майна. Матеріальна технічна база втрачена. З метою упорядкування нашої мережі і відновлення наших закладів освіти і можливості їм працювати в подальшому, проведена оптимізація мережі закладів освіти. Рік громадське обговорення і на початку 23-24 навчального року ми реорганізували всі наші заклади. Червонодолинський ліцей ми визнали опорним громаді. Він залишився з 1 по 11 класи, і до нього було приєднано дошкільний підрозділ. Це зроблено з метою того, що в цьому саме закладі збереглася більш потужніша мережа, дабы кількість діток, які повернулися до села і до громади. І два заклади на території села Червона Долина були не тільки пошкоджені, а взагалі зруйновані. І з метою відновлення саме одного закладу, складні фінансові умови і в державі, і в громаді, то ми об'єднали і зробили його опорним. Новопетрівську гімназію понижена ступень типу закладу, зроблена ліцея гімназія і також приєднано дошкільний підрозділ. І Широківський ліцей також знижено ступень тип закладу на початкову школу і також приєднання дошкільного підрозділу. Полянський дитячий садок, на жаль, ліквідовано, закрито в зв'язку з відсутністю вихованців у даний час та у подальші роки. Всі заклади освіти наші працювали в дистанційному режимі. Відновлення закладів освіти потребує значних фінансувань для проведення ремонтних робіт, відновлення закладів та створення належних умов для роботи. На жаль, громада обмежена в такому фінансуванні, так як дуже постраждала і багато людей виїхало з громади. Тому ми звернулися і шукали саме засновник, голова, спонсорів, шукав допомоги, фінансової допомоги з обласного бюджету, районного та спонсорської допомоги. На даний час у нас на базі будинку культури в селі Червона Долина створена, відремонтована та обладнана за допомогою благодійного фонду «Ставит» сучасний цифровий освітній центр. Це, скажімо так, тимчасова школа. Там зроблено 6 класних кімнат та захисна споруда цивільного захисту, яка буде використовуватися здобувачами освіти. З метою переходу на змішане навчання зроблена і захисна споруда, і 6 кімнат, які по черзі будуть використовуватися саме для Червонодолинського ліцею. На базі уцілілого корпусу Широківської школи з дошкільним підрозділом створена, також відремонтована, облаштована на даний час також цифровий освітній центр, тимчасові приміщення, 2 кімнати. Ну, продовжуються ремонтні роботи ще 2 кімнат та також захисної споруди цивільного захисту. Спонсорами тут у нас дуже багато спонсорів і кожен свій внесок зробив. Це «Руки друзів», це «Норвежська рада», фонд «Ранок відродження», фонд «Адра» та також фонд «Спадщина». Плануємо цей заклад при умові, що маємо встигнути до 1 вересня перевести на змішане навчання, як початкову школу, так і дошкільний підрозділ. На базі корпусів, у нас 2 корпуси в Новопетрівській гімназії, на базі одного корпусу плануємо також ремонтні роботи за рахунок організації ПРООН захисної споруди та за рахунок обласного бюджету 2 корпусів ремонт. Але, на жаль, на зараз роботи ще не розпочаті. Ну, трохи затримка у спонсорів і в обласному бюджеті. Ця школа все ж таки все одно плануємо на змішане навчання перевести шляхом підвезення до наших готових закладів. А є можливість підвозу? Да, у нас є 2 автобуси, які ми отримали як
благодійну допомогу. І є можливість, плануємо, якщо роботи не будуть розпочаті і зроблені вчасно, то тоді плануємо підвезення. Ще продовжуємо пошук інвесторів для повноцінного відновлення, як і ремонтних робіт. Це частково, розумієте, цифрові освітні центри, деякі кімнати. Це не повноцінний заклад освіти, це там ще немає, не врахована спортивного напрямку, досугу дітей. Те, що нам робота триває і триває, і шукаємо спонсорів, і сподіваємось на їх допомогу. Також нам дуже потрібно відновлення матеріально-технічної бази. Крім того, що пошкоджені будівлі закладів, зрозуміло, що знищено все майно, і воно потребує відновлення, і зараз дуже багато потрібно коштів, великі кошти на виконання всіх державних вимог, на пожежну безпеку, на санітарно-технічні вимоги. І хочу підкреслити, що ми при відновленні змішаного навчання, на жаль, не зможемо відновити харчування діток навіть частково, тому що наші харчоблоки потребують великих вкладень, великих коштів по новим вимогам, навіть посуду. На сьогодні у громаді вже налічується об'єднано з дошкільними підрозділами 336 діток. І хоча ще триває набір до закладів на новий навчальний рік, проте уже 25 діток подали заяви до першого класу. Є також поповнення і до дошкільних закладів. І якщо ми почули від пані Олени, у громадах, що були окуповані або розташовувались на лінії вогню, відновлюють заклади і створюють за допомогою донорів САВІД вулики, так би мовити. Це спеціальні освітні простори, облаштовані кімнати з новими меблями, з комп'ютерами, спеціально для того, щоб навчати дітей початкової школи. І більш дорослі діти будуть їздити, наприклад, до Снігурівки, де вже є такий заклад з облаштованим протирадіаційним укриттям. До речі, до війни у Снігурівській територіальній громаді налічувалося 12 закладів загальної середньої освіти та 20 закладів дошкільної освіти, один позашкільний заклад будинок творчості для дітей та юнацтва та одна дитяча спортивно-юнацька школа, які об'єднували близько 3000 дітей. А вже в минулому навчальному році було лише 1937 учнів. На даний момент іде формування мережі навчальних закладів у громаді. Наразі до першого класу батьки подали 130 заяв, але прийом ще триває. Про стан навчальних закладів у громаді та їх відновлення більш детально нам розповіла Оксана Забава, начальниця відділу освіти Снігурівської міської ради. Пряму мову слухаємо далі. У нас найбільший наш біль – це Снігурівський опорний ліцей. Навесні у Великодню ніч 23-го року ракета С-300 пошкодила заклад, зруйновано в частина приміщень з першого по третій поверх. Наразі виготовлено проектно-кошторисну документацію на відновлення. Сподіваємось на позитивне рішення уряду, на виділення 50 мільйонів гривень на те, щоб відновити заклад. І плюс ще у нас там 33 мільйони потрібно на реалізацію проекту. Капітальний ремонт укриття. У цьому ж закладі також у нас наразі вже підписаний договір на капітальний ремонт укриття. Отримали ми державну субвенцію у Снігурівському ліцеї номер 3 на 50 мільйонів. Кошти ці фінансування там наше і ці фінансування з державного бюджету 30 мільйонів. Роботи будуть тривати протягом цього семестру і мають закінчитися до кінця грудня цього року. По іншим закладам освіти у нас також тривають ремонтні роботи, де за місцевий бюджет, де залучені позабюджетні кошти, громадські організації, благодійні організації. Але, на жаль, звичайно, нам цього мало. Шукаємо також іще наших інвесторів, які вірять в нашу освіту, і тому сподіваємося, що заклади освіти повинні бути не то, що на рівні довоєнному, а все-таки на кращому рівні і вийти на якийсь європейський стандарт. У нас є пошкодження, вікна, дахи, стелі, особливо там, де в нас жили орки, то, звичайно, вони там чудили, що хотіли. Є дуже багато розграбованих закладів освіти, винесена комп'ютерна техніка, і каструлі, і з харчоблоку навіть вилки чашки, ложки, і тим не погребували, і то винесли. Є розстріляні холодильники стоять, за що їх розстріляли, ми не розуміємо, аби не досталось нікому.
не можемо наперед загадувати, яким буде навчальний рік, початок навіть навчального року, але робота триває, продовжуємо думати, організовувати, планувати. Що можете сказати про свою громаду? Яким може бути навчання попередньо? Можливо, збільшена кількість закладів з переходу з онлайн на змішану форму? Попередньо говоримо про те, що з 1 вересня, якщо все буде добре у нас з безпековою ситуацією, ми зможемо запустити 6 закладів освіти, це школи, і один садочок в змішаному форматі. Але ж один із них буде працювати поки що без харчування, бо роботи будуть тривати на харчоблоці до жовтня 2024 року. Інші заклади освіти будуть працювати дистанційно, тому що, на жаль, умови не дозволяють там дітям розміститися і навчатися очно. Так само в Снігурівці, саме в місті Снігурівка, у нас Снігурівський ліцей номер 3, в якому можна було навчати дітей як опорного закладу, так і ліцею номер 3. Там будуть тривати роботи в укритті, тому дітей ми не можемо там розмістити, тому вони поки що будуть працювати дистанційно перший семестр. В другому семестрі, якщо все буде добре з безпековою ситуацією, ми зможемо їх розмістити, учнів як одного ліцею, так і іншого, в цьому третьому ліцеї, і вони будуть навчатися в дві зміни. Працюємо з благодійними фондами, громадськими організаціями. У нас так само сейф зробив 2 цифрових освітніх центри. Це в ліцеї номер 3 і в Павлівському ліцеї. Нам дуже суттєво зараз серйозно допомагає благодійна організація «Адра». Допомагають нам «Save the Children», «ЮНІСЕФ» – цифрові освітні центри зробили в опорному ліцеї, «Норвезька рада у справах біженців», громадська організація «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do Ukraine», «Вітри змін», «Сила єднання», «10 квітня» – це одеська організація, «Ставка обладнання», «Ремонти» – це те, що нам допомагають. Польща нам поставила 4 автобуси, Данія 3 автобуса, Литва нам поставила в третьому ліцеї вікна, ну, вийшли, так сказати, на міжнародний рівень. У нас до війни було 11 автобусів. Під час війни і під час окупації у нас автобуси були викрадені, пошкоджені, залишилося лише 4. Але дякуючи Івану Васильовичу, нашому начальнику військової адміністрації, ми отримали 7 автобусів, то ми, в принципі, повернули ті автобуси, що в нас були до війни. У нас зараз автопарк налічує 11 автобусів. Тож, як щойно ми почули, окупанти не тільки руйнували і грабували заклади освіти, а просто нищили все, що потрапляло їм на очі. Навіть розстрілювали холодильники. Та попри ці збитки у громадах, постраждалих та деокупованих, передбачається не менше одного закладу, який працюватиме в змішаному режимі, зауважує директорка департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Наразі громади визначаються з кількістю і формою роботи закладів освіти – 1 вересня 2024 року. Тож, навіть після руйнацій та знищень навчальних закладів ми продовжуємо відновлювати і будувати зручну для нашої області мережу класів, шкіл, планувати профільну освіту, адже нам знадобляться і інженерні кадри, айтішники, люди, які будуть відновлювати промисловість області, потрібні хіміки, біологи. При цьому і не забуваємо про логістику. Аби дітей возити, треба певна кількість автобусів. А дякуючи державній субвенції, ми їх закуповуємо. Також, окрім державних програм, нам багато в чому допомагають і донори, міжнародні і вітчизняні благодійні фонди та спонсори.